Спортом займаються, про нього говорять, знімають, а ще пишуть. Про людей, які висвітлюють головні спортивні події, поговоримо в прямому ефірі. В студії працює Олег Хендриксон. Вітаю вас. Наш перший гість – Володимир Бухтіяров, історик, краєзнавець, письменник. Вітаю вас. Я знаю, що зараз ви пишете такий своєрідний літопис спортивного Криворіжжя. Чому така ідея виникла? Ви знаєте, коли я працював над енциклопедією Криворіжжя, знаєте, двотомник вийшов в 2005 році, то я дуже назбирав багато інформації для тематичних енциклопедій, зокрема спортивних. І ось зупинився зараз, вже другий рік працюю над вона буде така робоча назва Криворізька спортивна енциклопедія. Тобто все про спорт. Від найперша подія, така більш офіційна, 1907 рік, шаховий турнір у Калачевського. Але ж не шахами єдиними, що ще було в історії спортивного Криворіжжя? Звичайно. Потім футбол. У 13-му році було 5 команд, наскільки я знаю. Була боротьба, була вільна, класична боротьба. Ну і так, так далі. Після громадянської війни почався дуже бурхливий розвиток спорту. Я зараз користуюся газетами, підшивками «Червоного гірника», «Гірничий інженер», ось недавно придивився повністю всі. І вибираю інформацію по спорту. І потім пишу «Використані джерела». Чи вони гни такий-то рік, такий-то день там. Отак і збираю особисте спілкування з спортсменами, з тренерами, хто знав, з всіх рідними, хто, на жаль, нема нікого, когось там нема вже. От, наприклад, я недавно познайомився з Маліковими родиною. Це відомий футболіст, ще дореволюційний футболіст. Він написав історію криворізького футболу, у мене є рукопис. Не оригінал, а копія. Тобто такі досить вагомі інформаційні дані. На якій стадії зараз у вас робите? Ви сказали, що 2000 статей, так? Так, і це 2000 лише... підготовлена, тільки треба, дещо вже набрано, на комп'ютері набрано, дещо вичитано вже мною. Да? 2000 статей на сьогоднішній день. Скільки це відсотків? Ну це десь 10, мабуть. Всього-навсього? Так, десь так. Скільки ж буде сторінок у вас? Ну, 1000-2, не менше. Це буде один том, чи напрошується все ж таки? Да, мабуть, два. То в мене в той енциклопедії 800 сторінок, а в другому томі 1000 сторінок було. А тут буде, можливо, менше, ніж 20 тисяч статей, 15, може, тисяч, ну не більше. Тобто не менше, ніж 15 тисяч. Що відрізняє роботу, перепрошую, над спортивною книгою, ніж над історичною, скажімо так? Які особливості? Мене захоплює пошук. Коли я щось шукаю, не знаходжу корисне, мене, знаєте, день недаром пройшов. Як каже моя дружина, от сядь, посидь, попрацюй за комп'ютером, за столом, будеш спокійний, я буду знати, що ти задоволений сьогоднішнім днем. А вона мене набирає постійно тексти. Тобто її прізвище, її ім'я також повинно бути, я думаю, на вкладинці. Обов'язково. Вона буде відділеним секретарем в цьому виданні. Книжка про Афганістан, вона всі книжки набрала мені, вичитала, як коректор, це ж чудово, ви знаєте, під руками така людина. Чого буде більше в цій книзі? Історії чи сучасності? Ви знаєте, дивіться. І зараз навіть в такі складні часи, які ми зараз переживаємо, спорт кипить, спортивне життя. І футбол. Трошки футбол у нас, знаєте, жаль, кривбаса немає. Але футбол, любительський футбол, аматорський процвітає. От команда мого сина бере участь у двох турнірах. В дев'ятку і в бізнес-ліга. Так? Боротьба йде Мхітаряна, на кубок Мхітаряна пам'яті. Скажімо, герой соцпраці Анатолій Старожук. Шостий раз проводить турнір на кубок свій по футболу серед дітлахів. Червоний гірник проводить осінні зірочки. Тобто буде і документалістика, і сучасність, так? Так, обов'язково. Як проходить збір матеріалу? Ви трошки сказали, що це і спілкування з героями живими, так? І якісь газети, інші матеріали. Що ще? Комп'ютери дещо беру. Допомагає дещо так. От, наприклад, знайшов повністю біографію сучасності Шевченка.
Я багато знав про нього, але не знав, ким він зараз працює, де він зараз працює. Повністю відзначив нагороди його. Я пам'ятаю, що пам'ятаю, як він став чемпіоном Олімпійських ігор у 20-му році. Я пам'ятаю, що він був нагороджений орденом Жовтневої революції. А потім у нього ще знак пошани є орден. Отак от спілкування, я ж кажу. От мені дозволяє бібліотека Горного інституту, Гірничого інституту, зараз університету, брати з собою підшивку газети «Червоний гірник», і я ретельно вибираю спортивні події. Дещо роблю копії, потім після кожної статті є використані джерела. У тої енциклопедії, що я робив, не було аж в кінці список джерел. А тут мені зробили зауваження в Києві історики. Каже, треба після кожної статті бажано зробити перші джерела, чим користувалися. От я пишу, допустим, про ось, скажімо, у мене я спеціально взяв три фотографії до воєнного спорту. Ось якась збірна команда гімнастів ДСО «Здоров'я» 8 лютого 40-го року. Такі чорно-білі реліквії, так? Так, реліквія, звичайна реліквія. Ось гімнастика, ось його величність футбол, 29-го року фотографія. Це збірна команда Рудника Карла Ліпніхта. 29-му році фотографія. А ось фотографія гурток стрільців криворізьких. 32-й рік, переможець української спартакіади горнорудної промисловості в городі Марганці. 15 апреля 32-го року. Отакі фотографії в мене досить значна кількість. Сучасних дуже багато. От я зараз, у мене, я ставив за мету всіх назвати виставку Кривбасу. Від 59-го року до, на жаль, до 2013-го. Абсолютно всі? Абсолютно всі. Одна ігра зіграв, менше буде, ну зато він буде визначений в цій книжці. Строго по алфавіту, від А до Я, як енциклопедія. Така буде унікальна книга. Не знаю. Чи є у вас аналогічні вже реалізовані проекти, от, наприклад, спортивні, маю на увазі. А, спортивні – ні, ви знаєте, нема. Це буде дебют, так? Нема. От в мене ж є енциклопедія двохтомна криворізька, там є про спорт, там про все. Але це така затравка, так? Так. Я коли закінчу, думаю, що ж буду робити? Що ж я буду робити, коли я закінчу двохтомник? Опа! Так є чим працювати над тематично. Я вам скажу більше. Я зараз працюю над двома енциклопедіями, навіть над трьома. Це афганська, криворізьків в Афганістані, згадаємо всіх поіменно, як довідник енциклопедичний, прізвище всіх афганців, від А до Я. Як добирався в Афганістан, скільки брав участь в операціях, чим нагороджений від медалі, від ордена до простого знаку. Велике вам спасибі за вашу ретельну працю. Бажаю, щоб ваша робота якомога швидше побачила світ. На все добре. Наші наступні гості – майстри мікрофону та фотоапарату. Перш ніж ми розпочнемо розмову, пропоную подивитися, які позаштатні ситуації трапляються з колегами. Футбол, баскетбол, хокей і десятки інших популярних видів спорту привертають увагу мільйонів глядачів на стадіонах, спортивних аренах і, звісно ж, біля телеекранів. Якісний телевізійний продукт – справа непроста. Не завжди все йде як по маслу, а тому казуси спортивних журналістів давно збирають численні перегляди в інтернеті. Не відстають від заокеанських колег і наші – вітчизняні акули пера та мікрофону. Під час Євро-2012 Слави набув ролик з першої столиці. Харківська журналістка, намагаючись записати стендап, привернула увагу аж надто веселих нідерландських фанатів. Чи вдалося нашій колезі довести справу до переможного – невідомо. Але місцевою зіркою вона стала так точно. Понад 6 тисяч голландців пішою ходою дістануться стадіону. Інколи у справу вступає невдало закріплений реквізит. Хотіли, звісно, порадувати наших болельщиків, але не вийшло. А інколи спортсмени не у захваті від питань медійників. У вас була якась тактика з самого початку, ви її придержувалися? З самого початку. У мене була якась тактика, і я її придержувався. Казусні спортивні моменти трапляються і в криворізькому спортивному середовищі. Інколи справа в занадто сором'язливих респондентах, які впадають в ступор перед камерою. Ну, я не знаю. Я не знаю, що сказати. Спросите, що там полегче, так. Що ж тебе полегче ще спросити?
Хорошо, давай, без вопросов, что ты хотел сказать? Ну, тут так прикольно. Спасибо. Просто на меня смотрите и мне говорите. Вам слово. Вы Андерсон. Ендрікс. А буває, що не в ударі журналісти та ведучі в студії. Вітаю вас в ефірі програми «Місто спорт». В студії Олег Ендріксон. Вот і поздоровались. Звичайно, такі форс-мажори радше виключення, ніж правило. Але без них було б не так цікаво. Я радий бачити Ігоря Кононенка, журналіста телеканалу «Родана» та фотокореспондента Владислава Хоменка. Шановні, вітаю вас. Ігоря, ще раз привіт. Отакі от казуси позаштатні ситуації чи часто зустрічалися? Ну, как таковые казусы, может быть, не встречались, потому что я очень ответственно отношусь к своей работе, поэтому я пытался не допускать этих казусов. Але тем не менее. Но тем не менее, такие ситуации были, вот, например, больше такие смешные ситуации с таким трагедийным этим финалом. Например, один раз я ехал с одной съемки, мне позвонили, сказали, срочно надо ехать на одну съемку спортивную. Это было в школе, и сказали, там просто мероприятие на разрыв, там гости ждут, трибуны просто заполнены, там очень серьезное спортивное мероприятие. Уэмбли, так? Да, Уэмбли. Мы приехали с небольшим опозданием, зашли, нас встретили, завели за руку, быстрее, быстрее, зауч все время кричала, быстрее, быстрее, потому что мы опоздаем, но я в предвкушении того, что сейчас будут фанфары, там большие спортивные соревнования, мы заходим в зал, а там бегают ребятишки, ну, третий класс. И я говорю, футбол играет. Я говорю, у зауча спрашиваю, ну и что тут такого, что мы опоздали, а вы ругаетесь. Она говорит, вы что, не понимаете? Третий А с третьим Б, полуфинал. Ну, это было, конечно, смешно, но в чем-то комично было. Была такая ситуация, когда, не буду говорить кто, спортсмен и руководитель спортивной организации предложил поехать в качестве журналиста в Африку на соревнования, там был чемпионат мира. Я даже сделал вакцину. Против Эболы. Да, против Эболы. Сделал даже вакцину, готовился, даже паспорт сделал, вложил какую-то копейку в это и готовился к этому. Потом мне перезвонили, сказали, Игорь, ну, не получается в Африку поехать, но не расстраивайся, через неделю поедем в Белую Церковь. Там тоже соревнования не менее интересные. Вот в таком плане. Теж непогано. Влада, вакцину против Эболы робив? Нет. А взагалі курьезные ситуации какие-то позаштатні были? Ну, таких, скажем, более, ну, слишком серьезных таких не было, курьезных. Все как-то проходило гладко. Единственное, когда-то было такое, что приехал на съемку и забыл флешку. Но в сумке оказалась запасная. А так, это не та съемка, на яку Игорь ехал, не первая? Не, это на разные съемки. Ты что, там же полуфинал третий, а с третьим. Хотя мы часто сотрудничали с Игорем, он проводил у нас фотовыставки, которые мы организовывали с отцом вместе, совместные именно спортивные. Вот, поэтому с Игорем мы давно знакомы. З казуса у нас, по-моєму, з Ігорем ніколи не було. Це попереду. Ми серйозні ребята, так. Да. Взагалі, які найбільш пам'ятні моменти зі спортивного журналістського життя в тебе? Ну, пам'ятні моменти – це, звісно, зустріч з відомими людьми. В першу чергу, це олімпійський чемпіон Сергій Бубко. З ним лично був знаком, був лично знаком з Сергієм Фісенко. Это очень запоминающе. Был один памятный момент, когда приезжала в какие-то годы приезжала «Динамо Киев», играла с Кривбасом. И я помню, меня бросили на амбразуру, сказали, чтобы я взял интервью у Лобановского. Я помню, он выходит из-под трибунного помещения. Знаете, когда встречаешь знакомого человека, вот знакомое лицо. И я радостно к нему бросился, узнав, то есть, интересного человека. А он тебя знакомого. Не спизнал, так, нет, я ему протянул руку, улыбаюсь, как знакомому человеку. Но он-то мне не знает, но он протянул мне руку и сказав, ще зустрінемося, так? Да, сказав, ще зустрінемось, да. Владе, у твоєму доробку які такі масштабні, скажімо так, змагання? Снімав в Києві, їздив много в Києві, снімав Лігу чемпіонів. Всього-то на всього. Да, Ліга Європи. Вот. Був случай, коли грала «Динамо Київ» з Парі Сен-Жерменом. Вот. І познайомився з французьким фотографом з трансфутболу. Вот. Тоді ще була пленка, ще цифри не було. Вот. Стоїм рядом, ну, ми так, немножко друг друга розуміли. Я зрозумів, що когда он ехал снимать этот матч, ему дали с собой, говорят, можешь 50-60 пленок взять, только сделай 5-6 хороших кадров. А я стою, у меня 4 пленки. По 2 пленки на тайм, он посмотрел и так за голову взялся. Да. Поэтому наши, скажем так, фоторепортеры ничем не уступают зарубежным. Единственное, только уступали в технике и ограничения, потому что финансовые возможности не позволяли по 50-60 пленок снимать за матч. Поэтому, а мы должны были 4 пленок поймать то же самое 5-6 кадров. Выходило? Хороших. Да, да.
Ігор назвав прізвища тих людей, знайомством з якими він пишається. У тебе є такі прізвища? Є, у мене теж Сергій Фісенко. Я був лично з ним хорошо знаком. Ну, скажем так, отец вообще ездил на Олимпиаду, снимал, когда он стал олимпийским чемпионом. Потом мы его встречали на вокзале, вот, когда он уже привез сюда золотую медаль. И поехали к нему в гости. Попал даже в гости, одевал все его медали, которые он завоевал на Олимпиаде. Повернулся, понимаешь? Да, ну, подержал. Мне тогда было еще 8 лет. Вот. Ну, тем не менее, попробовал, что такое золотая медаль, серебряная, бронзовая. Шановні, перепрошую, у нас дуже мало часу. Як зі спортом у повсякденному житті? Ігоре? Ну, я из тех людей, которые, даже когда я набираю полный вес, то есть я из активных толстяков, если так можно сказать. Я бы назвал тебе толстяном. Да, поэтому даже, вот я когда-то помню, я быстро вспомнил, я понимаю, что мало времени. Мы когда-то, был международный турнир, а мы в составе журналистской команды «Червоні Горобці» ездили в Інгулець на международный турнир, с белорусами играли, бегали. И у меня тогда был очень большой вес. И я помню, стал любимчиком города Інгульця, когда с таким весом, я помню, какой-то белорус, такой суровый такой дядька, который... Кацкевич. Да, ездит на Белазе, да, подошел ко мне, пожал руку и сказал, да, говорит, с таким пузом и так бегать по полю и даже забивать гол, это, конечно... Это не пузо, это пресс. Да, бассейн 3 раза в неделю, футбол, ну и сауна, как бы, для оздоровления, ну и хороший чай травяной. Влада? Да, я помню, когда мы играли, помнишь, в матч журналистов, вот, и как раз с Игорем мы попали в это самое, в борьбу между нами, то я почувствовал, что да, Игорь играет хорошо. Ну, я тоже люблю играть в футбол, люблю плавать. Сам занимался плаванием, почти до кандидата в мастера спорта дошел в свое время. Вот, поэтому, если захожу в бассейн или в море купаюсь, то раньше часа я не выхожу оттуда. Люблю в футбол поиграть, в парилку сходить, но это по возможности времени. Без женщин? Без. Ігоре, який найскладніший сюжет в плані виду спорту тобі зняти? От, наприклад, я знаю, що от Влад не дуже любить знімати плавання, камера потіє. Самое сложное, наверное, это керлинг снимать. Правда, я его никогда, его немає в Кривому Розі, я его никогда не снимал, поэтому и сложно. А так, в принципе, я вообще спорт априори люблю и пытаюсь... Вот я считаю, что нет такого, что журналист... не может ехать на съемку по причине того, что он не разбирается в спорте. Не разбирается, посиди, да, посиди, посмотри хотя бы элементарные какие-то правила, это интересно. Ты приезжаешь и проникаешься этим видом спорта, этим духом спорта, поэтому в принципе все интересно должно быть. Такая каждый профессия, журналистика, да. И вообще, я считаю, можно отличать, когда есть такая спортивная журналистика и человек, который пишет о спорте. Это немножко разное. Поэтому спортивный журналист, он должен все любить, должен понимать хотя бы то, что он делает. Это уже как бы большой плюс ему. Но тем не менее, ты не любишь, когда тебя называют спортивным журналистом. Не любил, да. Сегодня передача, я сделаю исключение, пусть называют спортивный журналист. Поэтому... Просто, знаете, как Анатолий Демьяненко, когда человек одной роли, да, сыграл Шурика и все, а оказывается, как оказалось позже, он актер очень глубокий, драматичный, поэтому вот я стремился к тому, чтобы выйти из этих рамок, и чтобы меня не только знали как спортивного журналиста, человека, который разбирается в экономике, например. Разнобично, разумеется. Да, разнобично, потому что это профессия такая, тут надо понемножку всего знать, чтобы действительно донести людям то, что им интересно будет. Дякую. Влада, какие трудности у тебя в работе бывают? Ну, в принципе, как бы особо нет. Надо просто любить свою работу, добиваться успехов, снимать больше, делать хорошие кадры. Конечно, это, скажем так, кто в этом мало разбирается, да, не думает, а что там, нажать спусковую кнопочку и все. Но чтобы поймать хороший кадр, надо много работать, надо искать ракурсы, надо искать моменты, надо чувствовать кадр, надо знать этот вид спорта, который ты снимаешь, и предчувствовать момент. Тому що спорт – це репортажна зйомка. Наостанок питання, як вишенька на торті. Ігорю, яке питання точно не варто ставити спортсменам і тренерам? Ну, представтеся. Може бути не вопрос, а... Да, може бути не вопрос. Мені не подобається, коли кажуть, що головне участь, а не победа. Чому? Человек, ну, потому что человек едет, он готовится целый год к серьезным соревнованиям, приезжает на эти соревнования, как можно просто хотеть участвовать. Вот этот афоризм мне не нравится. Он не подходит к человеку, профессиональному спортсмену. Может быть, в игре 3-й АСТ-ТМБ это и пройдет, но человек должен всегда стремиться по максимуму. Иначе зачем? Как писал Александр Грин, все творчески, иначе зачем? Можно перефразировать это на спорт. То же самое. Спасибо вам, друзья. Бажаю вам успехов, классных кадров и сюжетов, в том числе спортивных. Спортивная среда добігла кінця. Бережіть себя.